Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Розмова з людиною, яка є дійсно фахівцем з американського напрямку. Чому? Ну, що не менше, тому що ця людина викладає і наразі проживає в Сполучених Штатах Америки. Тому, відповідно, ця людина, що називається, перебуває в самому центрі цих подій, про які ми сьогодні будемо говорити. І, власне, це людина, яку ви, я думаю, вже давно прекрасно знаєте, пан Ігор Айзенберг, професор та завкафедрою Computer Science Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас, пане Богдане. Вітаю усіх ваших слухачів і глядачів. Щиро вам велика подяка, що ви знайшли час, враховуючи наші, скажімо, різницю в часі, я в першу чергу б сказав, навіть оце, знайти можливість вийти в прямий ефір. Величезна вам подяка. Ну так, да, напевно, тому що ви в Нью-Йорку. Якби в Лос-Анджелесі, було б ще гірше, напевно, так. Прямий ефір, напевно, вийти там ще більше різниця до в часі. До Лос-Анджелесі зараз 6 ранку. Ну так, да, це взагалі треш. Да, я зрозумів. Добре, ну... Власне, очевидно, про що ми будемо говорити. В першу чергу, про, звичайно, про вибори, які вийшли, американські вибори, які вийшли на фінішну пряму. І дуже такі цікаві речі. Вперше за останні 3-4 місяці, які показували, що навпаки, вперто йдуть рейтинги кандидатки від демократів вгору. Тепер рейтинги навіть від республіканських, а демократичних, умовно, продемократичних засобів масової інформації показує такий прям, я не знаю, як це називати, червоний вал, який пішов саме з Swing States. І недаремно Трамп їздив в Макдональдс і типа працювати в Пенсильванії. Тобто, чи говорить це про те, що все-таки Трампу вдалося поламати дуже невдалий для себе хід кампанії після того, як Байден зробив ексчейндж з Камалою Харріс? Ну, дивіться, я якраз зараз дивлюсь на є такий сайт, який показує середнє останніх опитувань. Я не бачу червоного валу у всіх семи свінг-штатах. Різниця між кандидатами знаходиться не просто в межах статистичної похибки, але вона так нижче значно, ніж межі статистичної похибки. Тобто це говорить про те, що шанси кандидатів 50 на 50, вони такими постійно були і вони такими залишаються. Тобто я не можу сказати, що був якийсь момент, коли Камала Харріс мала перевагу. Так вона набирала рейтинг після того, як вона долучилася до передвиборчої кампанії, після того, як Джо Байден оголосив про зняття своєї кандидатури, але вона ніколи не була попереду якось так більше, ніж в межах статистичної похибки в певних штатах. Тобто зараз в усіх цих семи штатах, де буде вирішуватися доля виборів, різниця між кандидатами там максимум 1,7%, статистична похибка опитувань 4-4,5%. Тобто це говорить про те, що шанси рівні. Тобто ніяких, з вашої точки зору, от, ну, просто це ж я не придумав, це я читаю американську пресу, яка пише про те, що нібито у Трампа за останні кілька тижнів є якесь покращення. Мені цікаво, за рахунок чого. Тобто, я так розумію, що все-таки історія з Ізраїлем зіграла йому в плюс, тому що він постійно повторює, що типу, а при мені такого би, в принципі, бути не могло. Чи от що могло би, ну, от, скажімо так, знову перехилити на його користь шальки терезів? Ні, дивіться, я знову-таки я не можу сказати, що щось йде на його користь, тому що постійно рейтинги в своїх штатах коливаються, там, то хтось один трошки вийде вперед, хтось трошки інший трошки вийде вперед, але коли похибка кожного опитування від 4 до 4,5%, а різниця між результатами кандидатів по цих опитуваннях в своїх штатах ніколи не була більше 2%, то ви можете зробити висновок, що ніколи такого не було, щоб хтось з них реально був попереду. Можна сказати, що хтось реально попереду, коли різниця в опитуваннях 5% принаймні, а такого не було в жодному зі своїх штатів жодного разу. Тому я не можу сказати, що Харріс була попереду, я не можу сказати, що Трамп попереду. Просто тому, що ця різниця, вона значно нижча, ніж межа статистичної похибки. Я зрозумів. Тобто... У них постійно рівні шанси. З самого моменту, коли Харріс долучилася до передвиборчої кампанії, от у них з тих самих пір рівні шанси. Це те, що там міняється, там, скажімо,
Ну, в останні там 2-3 тижні в якихось штатах Трамп набрав там десь 0.5%, а Гарріс набрала, скажімо, в тих же штатах 0.3%. Ну, я, знаєте, все ж таки, я математик за своєю основною освітою першою, я повинен сказати, що це ніяк не говорить про те, що хтось з них вийшов вперед, в даному випадку Трамп, або ще раніше Харріс була попереду. Шанси рівні, абсолютно рівні в усіх цих 7 штатах, де буде вирішуватись доля виборів. Зрозумів. Напевно, найцікавіше, от знову ж таки, за вашими спостереженнями, наскільки, ну от яка в принципі загальна атмосфера? Мене найцікавить не те, що там коїться в елітах, бо це така історія, там і не медіа, це ми можемо відслідковувати самі. А от мені дуже цікаво, от всередини з американського суспільства, від там кампусу університетського, закінчуючи, я не знаю, там забігаловки нью-йоркської. Тобто, умовно кажучи, які настрої у людей? От що люди говорять, які настрої, ваше оточення, просто що ви чуєте? Оце, напевно, найцікавіше. З приводу ставлення до того, що відбувається? Ну, дивіться, я живу в місті Нью-Йорку, працюю в Нью-Йорку, а в штаті Нью-Йорк, от, згідно тих же опитувань, різниця між кандидатами 16,5% на користь Гарріс. Тобто тут люди, звичайно, переважна значна більшість людей підтримують Камалу Гарріс. І ну, є люди, які просто збираються йти голосувати. Є люди, які волонтерять для передвиборчої кампанії. Є люди, які бояться, що Трамп, якщо він повернеться до влади, що просто він зламає Америку, буде намагатися зробити з неї країну з правим авторитарним режимом. Ну, от настрої от такі. А чи є у вас знайомі, які свідомо збираються голосувати за Трампа? І чому? От мені дуже цікаво. Є. Хто? Чому? От розкажіть, це дуже цікаво. Ну, я, принаймні, у мене є троє знайомих таких, не лише в Нью-Йорку. Один з цих знайомих має дуже свідомі такі ультраправі погляди. Тому це свідомий вибір з надією, що Трамп побудує ультраправий такий авторитарний режим. А ультраправий в якому сенсі? От мені цікаво, що ви вкладаєте, що він і ви вкладаєте в це поняття? Бо... Ну, я вкладаю, це мій знайомий не вкладає нічого, просто він, коли описує, чого очікує, ну це, так би мовити, ну таке, знаєте, я би сказав, описання режиму типу Муссоліні в Італії, ну і власне того режиму, який описаний в проєкті 2025, який є неофіційною програмою передвиборчою Трампа. А інший знайомий, ну, він вважає, що Камала Гарріс, всі демократи, там вони комуністи, соціалісти, що вони тут будуть побудувати соціалізм. Ну, я, знаєте, я можу зрозуміти, коли у людини є ультраправі погляди, ну, значить, може таке бути, ну, коли людина каже про соціалізм в Америці, ну, я не знаю, чи це сміятися, чи вважати, що людина просто не розуміє, про що вона говорить. Тому що який може бути соціалізм в країні, в якій просто вся власність приватна, абсолютно вся, в якій немає жодного державного підприємства. Про який соціалізм можна при цьому говорити? А ще є знайомий, який просто голосує за республіканців. Завжди для нього взагалі немає значення. Нічого не має значення. Ніякі програми, нічого, що після цього буде. Ну, так хоче і голосує. Я зрозумів. Я просто до чого чому вас питаю, тому у мене теж якби є багато різних дуже знайомих. І я скажу, знаєте, що мене шокує? От реально, чому мені дуже цікаво з вашим досвідом, бо ви там живете, порівняти. У мене, ну, тобто, в мене є такі самі знайомі, які просто, ну, там, не те, що там вони там ультраправі погляди, ну, їх дуже сильно парить, що пані Камала Харріс дійсно має достатньо лівацькі погляди в багатьох моментах, і це злить. Ну, менше з тим. Але є люди... Я хочу, що означає лівацькі погляди? Ну, поясніть. Ну... Я цього не розумію, я вам щиро кажу. Що це означає? Що це взагалі? От в їх інтерпретації цих людей, які навіть ніколи там не були, там, я б не назвав їх трампістами, вони кажуть, просто дивіться. От ви кажете з приводу соціалізму, от як вони це пояснюють? Вони кажуть, дивіться.
Понятно, що у нас там не може бути Совєтського Союзу і так далі. Але це ті люди, які, типу, намагаються нав'язати нам те, що Америці не притаманно, бла-бла-бла-бла-бла і так далі. А що, кажуть... Америці не притаманно? Що саме не притаманно? От я вам кажу щиро, я не розумію взагалі цього терміна. Лівацькі погляди. Що це таке? Ну, так от... само, як мені цікаво, що значить ультраправий. Мені здається, ці слова в сучасному світі взагалі вже трошечки поміняли смисл. Ультраправий, я вам поясню, це фашизм в чистому вигляді. Колишній голова об'єднаного комітету, начальників штабів Сполучених Штатів, генерал Марк Мілі, в розмові з Бобом Вудвортом в березні 23-го року, коли він ще був на своїй посаді, він назвав Трампа фашистом до мізка кісток, абсолютним фашистом. Це Боб Вудворт пише в своїй книзі, яка минулого вторка вийшла. Тобто ультраправий – це ефемізм, який просто замінює слово фашизм. Ну от я можу вживати слово фашизм, бо генерал Марк Мілі назвав Трампа фашистом до мізка кісток. І вважає, що він фашист, що всі його погляди, його програма є фашистською програмою. Ну, вона дійсно дуже схожа на та держава, яку описує проєкт 2025, на майже 1000 сторінок. Це фактично така мусолінівська держава. Так Італія була такою в 30-ті роки минулого століття. Тобто корпоративізм ви маєте на увазі такий собі великий, чи як? От мені просто цікаво, що саме маєте на увазі? Єдина партія, чи як? Це відсутність свободи преси, це просто всесилля, скажімо, прокуратури, яка повністю підпорядковується президенту, який може давати вказівки, кого заарештувати, проти кого порушувати справи і так далі, і таке інше. Ну Трамп не далі, як вчора, позавчора він сам закликав позбавити ліцензії телеканал CBS, наприклад, раніше телеканали ABC. Ну, тобто... Пане Ігоре, а хіба в Америці є якась загальнодержавна ліцензія? Там же ж, напевно, ліцензування на рівні кожного штату, я так підозрюю, напевно. Ні, є ліцензії на те, щоб загальнонаціональне мовлення міг вести телеканал, так. Є ліцензії, які відповідні федеральні інстанції видають. Ага, я зрозумів. До речі, от ви згадали про цю книжку Боба Вудварда. Ви її в руках вже тримали повністю? Чи ще ні, бо я от поки туди став. Я прочитав вже десь 200 сторінок з 400. Просто я її купив перший день, коли вона з'явилася. Ну, я читаю так по вечорах, коли час є. Ну, дуже цікава книжка. І просто, я би сказав, відриватися важко. А ну, якщо не секрет, можна вас попросити поділитись тим, що ви вже встигли прочитати? До якого моменту ви дійшли і з якого моменту? Це ж дійсно дуже цікаво. Книжка, розумієте, вона описує те, що відбувається за винятком першої глави, яка є таким вступом, де Вудвард описує інтерв'ю, яке вони, ну, власне, наводить інтерв'ю, яке він і Карл Бернстайн, його співавтор по розслідуванню Ватергейта, взяли у Трампа в 89-му році. Потім загубили текст цього інтерв'ю, бо вважали його нецікавим. Вудвард його знайшов, коли брав інтерв'ю у Трампа для однієї з книжок про Трампа в 21-му році. От він наводить там це інтерв'ю, думаю, що або повністю, або значну його частину, щоб показати, хто такий Трамп і його погляди, як він ухвалює рішення, на чому він базує свої підходи до будь-яких справ. А далі в книжці йдеться про події, які відбувалися з весни 21-го року. І події, пов'язані з підготовкою Росії повномасштабної агресії проти України, і з тим, як адміністрація Джо Байдена намагалася втримати Путіна від цього кроку. А потім, що відбувалося вже під час Великої війни,
Якраз я закінчив читати вчора, там така доволі велика частина про те, як була велика небезпека того, що восени 22-го року Росія намагалася застосувати тактичну ядерну зброю. Коли ЗСУ наступали спочатку в Харківській області, потім мали наступати на Херсон, звільняти Херсон. І американська розвідка просто, очевидно, було електронне перехоплення, ну також Вудвард пише, він пише, посилаючись на свої розмови з безпосередніми учасниками події, із Саліваном, із Блінкеном, із Бернсом, директором СРУ, з директоркою національної розвідки Ріл Хайнс, з заступниками Салівана. З тим же генералом Марком Міллі, з Ллойдом Остіном, міністром оборони, щоб було перехоплення американської розвідки про те, що у Путіна обговорювалося застосування ядерної зброї. І як Сполучені Штати намагалися запобігти цьому, що вони до цього робили. Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, там от в тій частині, які ви читали, уже було, це от там про, скажімо так, особисте спілкування Путіна і Трампа, особливо ще коли Трамп був президентом з приводу ковіда. І особливо цікавий, звичайно, цей епізод, там, де Трамп говорив Путіну, що, типу, якщо ви нападете на Україну, то я вам, типу, прямо по церквам. Ну, я так розумію, це так званий церкви. Це собор з Василія Блаженного мався на увазі. Оце дуже цікаво. Дивіться, про те, що Трамп надсилав Путіну тести від ковіду, я також читав, Вудвард пише про 7 розмов Трампа з Путіним, вже коли Трамп не був президентом, щодо того, що Трамп каже, що там він завдав удару, він це казав двічі, там в інтерв'ю Wall Street Journal раніше, там в іншому інтерв'ю. Я би радив усім, хто хоче знати, про що насправді каже Трамп, почитати книгу Вудварда того ж, де Вудвард, по-перше, посилається на те, що або на те, що Трамп казав особисто йому, або на те, що Трамп казав іншим людям, які відповідно мали спілкування з Вудвардом, наприклад, той же сенатор Лінсі Грем, який став дуже близьким до Трампа, і він при цьому вже не в перший раз переказує Бобу Вудварду, про що він розмовляє з Трампом, тобто що у Трампа є насправді в голові. Звичайно, що ніякого удару ні по яких церквах він би не робив, тому що з усіх свідчень людей, які оточують Трампа, випливає, що Путін є його кумиром, що він би хотів бути таким, як Путін, що його мрія – це побудувати державу, для якої путінська Росія була би таким своєрідним зразком, як має бути влаштована держава. Ну, про це, до речі, багато, наприклад, говорила Фіона Гілл, яка працювала з 17 по 19 роки в адміністрації Трампа директоркою відділу Європи та Євразії Ради національної безпеки, спілкувалася постійно з Трампом, але він її постійно запитував, чи можу я бути таким, як Путін, чи можу я бути схожим на Путіна, чи схожий я на Путіна. От так. Ну, я просто, наскільки я пам'ятаю, там публікували якісь шматки от саме з книжки Вудварда. Мені просто цікаво, а Вудвард сам, мені просто цікаво, в анотації не писав, тобто чи мав він сам спілкування з Трампом? От саме він мав спілкування з Трампом, звичайно. Мав. Він же написав, він свою попередню книгу написав просто на основі своїх 10 розмов з Трампом. Угу. Ну, він і в цій книзі наводить те, що йому казав Трамп. Угу. Я зрозумів. Ну, тобто, виходить, що те, що називається, від першої особи по великому рахунку. Ну, так, дивіться, Боб Вудвард, це ж його такий підхід до написання книг. Він написав книжки про всіх президентів, починаючи з Ніксона, і про декілька книжок. І він спілкується з або з самими президентами, частіше, коли вони вже не є президентами, або з їхнім найближчим оточенням, тобто з міністрами, з помічниками, і він записує ці розмови, і він використовує те, що йому розповідають, лише в тому випадку,
якщо відповідні люди, які з ним спілкуються, погоджуються, щоб він записав розмови, щоб, якщо йому буде потрібно, щоб він використав ці записи, що це от дійсно було сказано. І тому довіра до того, що пише Вудворд в своїх книгах, вона абсолютна, оскільки жодного разу такого не було, щоб хтось його звинуватив в тому, що він щось перекрутив, десь написав неправду. А чи є якась реакція, до речі, від штабу Трампа? Ви не відслідковували на вихід цієї книжки? Тобто там чи назвали там фейк, там бук, ще щось там стіля Трампа? Це, звичайно, назвали. Звичайно, що назвали. Звичайно, назвали, ага. що Вудворд там все це, що стосується Трампа, придумав. Ага. Що коли самого Трампа запитали минулого тижня, чи дійсно він 7 раз спілкувався з Путіним після того, як залишив посаду, він відмовився відповідати. Сказав, я вам зараз на це відповісти не можу, але мати хороші стосунки з світовими лідерами – це непогано, це добре. Угу. Ну так я можна сказати, що він тільки підтвердив такими словами правдивість цієї інформації? Фактично так. Фактично він підтвердив, що він з Путіним розмовляв. Угу. Зрозумів. І як вам здається, наскільки ця книжка може вплинути на настрої широких народних кіл, скажімо так? Чи тут уже, в принципі, вибір майже всі вже зробили, і нічого, як от дуже часто кажуть експерти, щоб там не відбувалось, по великому рахунку, дуже от змагання йде за дуже малу кількість відсотків людей, бо більшість вже давно визначилась, і нічого їх уже не похитне. Ні Вудворд, ні там, я не знаю, ні дебати, нічого. Я думаю, що ні Вудворд, ні дебати ніякого впливу на якусь велику кількість людей не мати не будуть, тому що дійсно переважна більшість людей давно визначилася, не буде міняти ні свої погляди, що йде боротьба за голоси буквально там дуже такого тоненького прошарку людей, які не визначилися, які голосують, ну там не виходячи з ідеологічних якихось міркувань, виходячи суто з того, як вони розуміють своє власне економічне становище, як вони бачать своє таке от економічне власне майбутнє на наступні 4 роки, або навіть ще коротший термін. От іде боротьба за голоси саме цих людей, таких людей небагато. Ну, максимум є їх в цих от 7 свінг-штатах кілька десятків тисяч. А хто вони? От, до речі, дуже цікаво. Чи я ж так розумію, штаби кандидатів прекрасно розуміють, ну, може, не поіменно, але уж так от прям поквартально то дуже чітко розуміють, про кого йде мова. Я правильно розумію? Так, ну це дивіться, це навіть якщо б вмикнути телевізор новини на будь-якому каналі, то таких людей показують, просто з ними журналісти всі ведуть певні розмови, ну послухати звичайні абсолютно люди пересічні, які працюють, думають. От, яке у них життя зараз, яке було там 4 роки тому, яке буде воно наступні 4 роки їх, там, скажімо, такі речі, як зовнішня політика, взагалі не цікавиться, їх не цікавлять ніякі ідеологічні речі, там, хто ліберал, хто правий, хто там лівий, це їх не цікавить від слова взагалі. Тобто вони цікавляться лише власним життям, і, точніше, я би навіть сказав, що вони базуються на власних відчуттях від власного життя. Тобто це є єдиним, на що вони орієнтуються, коли вирішують, як їм голосувати. Я маю на увазі, чи не є там якісь, ну, от певні організовані якісь групи, яких можна групувати? Наприклад, от там певні swing states, там Вісконсін, там Пенсільванія, шахтарі, там, не знаю, вчителі, там ще хтось. Ну, ви розумієте, так? Тобто... Ну, це, пане Богдане, це звичайні люди, це можуть бути шахтарі. Шахтарів, до речі, в Америці мало, тому що дуже доволі мало вугілля. Добувають. Mm. Ну, це можуть бути, от, скажімо так, це люди, які знаходяться десь на самому низу середнього класу, ага. Або навіть ще нижче. Тобто люди, які живуть на зарплату, скажімо так, від зарплати до зарплати, у яких зарплати невеликі. І які от врахують кожну копійчину, думаючи, от яким є їх життя зараз, яким було раніше, яким і думають, яким воно буде далі.
І хтось з кандидатів президента може їм допомогти, щоб воно було краще. І от тепер, власне кажучи, повертаючись до українського питання. Я так розумію, що Україна зараз взагалі не в фокусі уваги в Україні, про неї ніхто особливо не згадує. Ну, власне, коли Байден через цей от ураган, який, слава Богу, там виявився, може, не настільки руйнівним, як очікувалось, але не приїхав Рамштайн, то, в принципі, очевидно, що як би, про це ніхто зараз не говорить, і нікого це зараз це питання не парить. Я правильно розумію? Ну, я би сказав, що було у нас два борові, які були руйнівними, загинуло більше 230 людей, більше 100 тисяч людей залишилося без житла. Просто їхні будинки знищені повністю. Тобто це було велике лихо. І голова будь-якої нормальної держави, якщо він нормальна людина, він точно не міг би їхати за кордон, коли відбувається в країні таке лихо. А щодо розмов про Україну в Америці, ну так, їх мало, тому що ЗМІ зосередження на передвиборчій кампанії. Хоча ці розмови, як правило, ініціює Трамп, коли він у черговому якомусь інтерв'ю щось каже. Ну, Камала Гарріс йому відповідає, ну, скажімо, там вчора у неї було три зустрічі, які, до речі, це були зустрічі з республіканськими виборцями в Сполучених Штатах, які не хочуть голосувати за Трампа або які вагаються. В них брала участь Ліз Чейні, колишня республіканська конгресвуменка і донька колишнього віцепрезидента Діка Чейні, також, звичайно, республіканці, які також підтримує Камалу Гарріс. Так от, там один з виборців, з якими була зустріч, він запитав Камалу Гарріс про Україну, ну, вона повторила свою позицію, що вона повністю підтримує Україну і буде підтримувати, що якщо Трамп буде президентом, то Путін буде в Києві. Ну так, взагалі, насправді, ні Україна, ні будь-які міжнародні події дуже великої ролі от в тому, що обговорюється під час передвиборчої кампанії, не грають, тому що 95, скажімо, відсотків того, про що говорять кандидати і що обговорюються людьми, це суто внутрішня політика, економіка і так, що робити з південним кордоном і таке інше. До речі, от дуже цікаво, а в тема Китаю звучить, наскільки вона, ну скажімо, є суттєвою в риториці її одної і іншої сторони? Ні, так само. Все, що стосується зовнішнього світу, як правило, під час американських передвиборчих кампаній майже не звучить. І тема Китаю теж не звучить. Тобто, я кажу, 95% часу усіх передвиборчих, на усіх цих усіх передвиборчих промовах, в усіх виступах по телебаченню, в усіх інтерв'ю це економіка, це соціальна політика, це проблема, ну, південного кордону, проблема нелегальної міграції і, ну, проблема абортів. Це такі чотири глобальні речі, які обговорюються постійно, а все решта це так от подотичні і дуже мало. Зовнішня політика дуже мало обговорюється, як правило, під час передвиборчої кампанії президентських. До речі, у нас багато хто забуває, що окрім президентських виборів, власне ж, будуть ще до вибори, ну там це навіть не до вибори, це просто вибори, які раз на два роки в Конгрес і ще й в Сенат. Тобто, по великому рахунку, оновлення дуже серйозне буде обох палат парламенту американського. Відповідно, а що там, до речі, цікаво, яка там ситуація, тобто у кого де лідерство, у кого більше шансів взяти Сенат, там у кого взяти шанси більше взяти Конгрес. Дуже цікаво, що тут відбувається. Я би сказав, що той, хто наважиться сказати, чим закінчаться вибори до Палати представників, вона перебирається повністю. Ну, я би може посміявся на такою людиною. Або сказав, що людина базує свої виставки незрозуміло на чому. Справа в тому, що в Сполучених Штатах мажоритарна виборча система є 435 округів по всій країні. Для того, щоб зрозуміти, чим закінчаться вибори до Палати представників, треба проводити дуже ретельні опитування, ну, принаймні, десь там від 70 до 100 округів, де доля виборів вона не зрозуміла, тому що там немає жодна партія переваги вирішальної.
І такі опитування, ну, де-інде вони проводяться, але робити по них якісь висновки неможливо, тому що узагальнитися одноосіці на майже сотню округів просто не є реальним. Я думаю, що вибори до Палати представників закінчаться приблизно так, як і в 22-му році, в 20-му році, коли одна з партій буде мати дуже невелику перевагу, буквально в кілька голосів. Яка це буде партія, це ніхто не може сьогодні сказати, це ми дізнаємось 6 листопада. Я так просто думаю, але це моя така інтуїтивна думка, що дуже мало ймовірно, щоб це була партія того, хто програє вибори. Я маю на увазі, що партія того кандидата, хто програє президентські вибори, навряд чи вона зможе мати більшість у Палаті представників. Тобто, я думаю, що якщо переможе Трамп, то, скоріше за все, буде Палата представників за республіканцями. Якщо переможе Гарріс, то, скоріше за все, за демократами. Але в будь-якому випадку, хто б не виграв вибори до Палати представників, це буде така дуже-дуже-дуже тонесенька більшість, 5-6 голосів. Так само, до речі, як і в теперішній Палаті представників, так само, як було і в попередній. А щодо Сенату, то там іде боротьба. Демократи автоматично втрачають одне місце, у них зараз 51 місце проти 49 у республіканців. Перевибори відбуваються 33 сенаторів, чи сенатори обираються на 6 років, і кожні 2 роки переобирається приблизно третина сенаторів. Ну так от, сенатор Джо Манчин, він відмовився від переобрання в Західній Вірджинії. Це дуже червоний республіканський штат, і демократи, і будь-який інший демократичний кандидат там шансів немає. А демократи ведуть боротьбу в штаті Монтана, чи один червоний штат, де вже на третій термін переобирається сенатор, демократичний Тестер. Важка боротьба у демократів в штаті Огайо, де сенатор Браун переобирається. Якщо вірити опитуванням, то простіше у них справа в інших штатах, де там йде у них боротьба з республіканцями. Но, так що теж я не можу сказати, що є велика ймовірність, що одна з партій буде мати більшість в Сенаті. Це залежить передусім від Монтани, від Огайо. Така цікава ситуація, до речі, в Техасі, де переобирається республіканський сенатор Круз, і він втрачає опитування постійно, там вже фактично 50 на 50. У нього шанси з Аллардом, його демократичним суперником. Якщо республіканці взагалі втратять Техас, то це для них буде означати катастрофу їхньої політики, яку вони проводять в останні десятиріччя. Тобто їм треба буде щось дуже суттєво міняти. В Техасі демократи не вигравали жодних виборів з 88-го року. Тобто останній раз, в 88-му році, там демократичний кандидат до Сенату виграв вибори. Тому там така теж цікава ситуація, але знову таки прогнози робити, хто виграє вибори до Конгресу, я би не наважився. Це треба дочекатись виборів, і ми побачимо. На відміну від того, хто виграє президентські вибори, хто виграє вибори до Конгресу, ми побачимо 6 листопада. Ну, це дуже цікава дійсно ситуація, звісно, просто от реально. Ніколи б не подумав, да, що, ну, хоча, ну як, з іншого боку, дай Бог, щоб ми за американськими виборами слідкували, не за якимись іншими. Ну, і, власне, тепер давайте щодо України. В плані, тобто, ну, по ідеї, і Камала Харріс, і Трамп, то вже багато разів багато чого говорили з приводу своєї позиції щодо України. При цьому дуже багато американська преса пише про, скажімо так, те, що, ну, скажімо так, не те, що все не так однозначно, але умовно кажучи, от, наприклад, коли кажуть про Харріс, кажуть, що по великому рахунку її адміністрація – це команда Обами. Про Трампа кажуть,
От дуже різне. Насправді, і це теж дуже цікаво, тому що деякі кажуть, що те, що Трамп каже, то він не зробить. Але насправді він нічого ще не знає, що він буде робити. Тобто він буде робити те, що от він, то, що от тоді буде. Він буде це визначати от тоді. Зараз він ще нічого не розуміє, що він буде робити. Деякі кажуть, що він буде здавати все Путіну. Деякі кажуть, що ні. От мені дуже цікаво і ваше відчуття, і що пишуть, і що говорять. От знову ж таки, якщо Харріс, якщо Трамп. От дуже цікаво. Ну, щодо України і, звичайно, нашої війни. Я не розумію, чому команда Харріс – це команда Обами. З командою Обами дуже мало хто взагалі працює навіть в теперішній адміністрації. Там працюють люди, які були поруч з Байденом, але команда Байдена, вона відрізняється від команди Обами. Ну, попри навіть те, що Тоні Блінкен був заступником держсекретаря наприкінці перебування Обами в Білому домі. Але ну, це, я би сказав, виключення з правила, тому що всі інші люди, які займали такі провідні посади в адміністрації Обами, вони взагалі не працюють в адміністрації Байдена. Так само вони не будуть, скоріш за все, займати якісь високі посади в гіпотетичній адміністрації Харріс. І вони є своя команда. Но і до того, що, розумієте, відбувається зміна поколінь. У нас сенатори люблять сидіти в сенаті там по 3-4-5-6-річних термінів, але в виконавчій владі, навіть якщо чинний президентський жіба перебирається на другий термін, то як правило там більша частина його команди міняється. Тобто нові міністри, як правило, назавжди новий держсекретар. Но в даному випадку будь-якому, хто б не виграв вибори, буде новий президент і буде нова команда. А щодо Трампа, зрозуміло одне, що в його команді гіпотетичній не буде нікого з класичних таких республіканців, напевно, тому що просто їх там немає навколо нього зараз. Він зробив висновки, що класичні республіканці гальмували його від ухвалення тих чи інших рішень, які він хотів ухвалювати. Він, скоріш за все, він оточить себе лоялістами, які є навколо нього зараз. Ну, от колишній держсекретар Помпео дуже намагається туди якось увійти в це коло, але я не бачу поки що, щоб йому це вдалося. Тобто Трамп оточує зараз виключно його лоялісти. І якщо він стане президентом, то він буде формувати адміністрацію з таких лоялістів. Там не буде ні, там, скажімо, такої людини, як міністр оборони Метіс, як радник національної безпеки Болтон, чи інші радники з національної безпеки Макмастер. Які, до речі, всі тепер кажуть, що Трамп абсолютно не прийнятним як президент, що не можна дозволити йому ще раз увійти до овального кабінету. Так що там буде в будь-якому випадку абсолютно нова адміністрація, в якій ми будемо бачити багато нових імен, про які навіть не всі люди чули навіть у Сполучених Штатах. Ну, зрозуміло. І от, власне, ставлення щодо України, тобто, ну, я розумію, що дуже складно спрогнозувати, але є така думка у Сталіна, про яку постійно пише, я думаю, ви самі прекрасно це бачите і читаєте і в американській, і в європейській пресі, про те, що хто би не прийшов до влади в Білому домі, вони будуть налаштовані на те, щоб якомога швидше припинити безпосередні бойові дії в Україні, просто щоб підходи можуть бути різні. І от мені цікаво, чи дійсно так, і чи дійсно отак це сприймається в Америці? Чи це вже якась усталена думка? Я не думав, що це усталена думка. Но є, скажімо так, два підходи, які є повністю протилежними один до одного. Є підход, про який говорить сам Трамп, про який говорить його кандидат віце-президент Венс, тобто, що треба домовитися з Путіним, але фактично це означає де-факто капітуляцію України, тобто треба домовитись про припинення вогню на умовах Путіна. Тобто це визнання Україною, що в окупованій території є російськими, можливо, навіть і не лише в окупованій території. Путін же вважає, що російською є вся Запорізька область, вся Херсонська область. Ну і що Україна має не має вступати до НАТО,
там, або взагалі, як Путін вимагає, мати бути демілітаризована, денацифікована. От ми з вами українською спілкуємося, а може, згідно цих угод, не зможемо спілкуватися українською в етері. А інший підхід, ну, його офіційні особи теперішньої адміністрації не висловлюють. Скажімо, така людина, як колишній командувач військами НАТО в Європі, адмірал Ставрідіс, висловив в етері CNN буквально пару тижнів тому. І такий підхід є, що треба запросити Україну до НАТО і надати їй гарантії безпеки до вступу в НАТО. Гарантії безпеки, які б розповсюджувалися на територію, які є підконтрольними Україні. І треба, значить, домогтися припинення вогню, щоб Україна могла на своїй вільній території розвиватися. Звільнення окупованих територій відбувалося б в майбутньому політичним шляхом. Ну, ця формула, скажімо, вона є розумною, але в ній є одна вада. А як домовитися з Путіним про припинення вогню, якщо він не хоче припиняти вогню? Тобто, от є такі два підходи, які обговорюються. Я би от сказав так. От, до речі, дуже цікавий момент, який, мені здається, в цій всій історії. Розумієте, багато хто, до речі, про Трампа говорить так, що, да, звичайно, він спробує домовитись, може спробувати домовитись, Путін, як говорить, дійсно. Варіантів, що він з ним домовиться, фактично нема. По тій простій причині, тому що, ну, якби, Путін зійшов немножечко з ума, і домовитись з ними нормально вже навряд чи вийде будь-кого, навіть у Трампа, навіть якщо він дуже сильно захоче. І да, багато хто говорить, а от тогда-то Трамп якраз може хлопнуть по столу і щось зробить. А Харріс, типу, цього не зробить. Вона, в принципі, буде продовжувати от приблизно ту ж саму політику, яку проводив адміністрація Байдена. От як вам така, скажімо так, візія? Чи ви вважаєте, що це не так? Я вважаю, що це, скажімо, 70 на 30, що це не так. Тому що Трамп – людина, яка має таке велике его, але це его передусім пов'язано з тим, як він сам себе бачить. І він може домовлятися з Путіним так, як він домовлявся з Кім Чен Ином про ядерне роззброєння Північної Кореї. От якщо ви пригадаєте, він там з Кім Чен Ином, він двічі зустрічався, він з ним підписав меморандум про без'ядерний статус Корейського півострова. Він показував усім, от я підписав усе, про все я домовився. Ну і що? Став Корейський півострів без'ядерним. Ким Чен Ын припинив свої ядерні розробки, ракетні розробки? Ні, навпаки, він став значно більш войовничим. Так от, може Трамп зустрітися з Путіним, підписати з ним щось, сказати так, як Чемберлен в 38-му році сказав, от я вам привіз мир на всі часи. Я підписав все, я про все домовився, все гаразд. А що буде далі, так само з Ким Чен Ыном Трампа може не цікавити, він може просто займатися тим, щоб пробувати будувати авторитарний режим в Америці. Щодо того, що він може, ну, якщо йому не сподобається, що він не може домовитися з Путіним, що він може щось вчинити, ну давайте міркувати, що він може саме вчинити, от що. Чого такого очікують ті люди, які сподіваються, що от прийде Трамп і він щось таке вчинить. Ну, припустимо, що він розпочне ядерну війну, і що буде якийсь зиск від цього для України, для Сполучених Штатів, для Заходу в цілому, чи буде переможець в цій ядерній війні. Тобто, я думаю, що коли ми оцінюємо ті чи інші речі, хочемо прогнозувати ті чи інші дії, нам тут треба задумуватись, міркувати про ймовірність того, які дії можливі, а по-друге, про наслідки певних дій. І, скажімо, перспектива опинитися в Третій світовій війні, як от я там читаю книжку Вудворда, як Байден вважав, що однією з головних задач є не довести ситуацію, яка є зараз, до Третьої світової війни. Тому що він щиро вважає, що в такій війні не буде переможця, буде просто зруйновано півсвіту через обмін стратегічними ядерними ударами.
І нічого звичайно з цього не може бути хорошого в принципі. Так от, якщо Трамп буде вважати себе ображеним Путіним настільки, що він скаже, о, давайте я завдаю по Москві ядерного удару, ну то у відповідь Росія завдасть ядерного удару по Вашингтону, по Нью-Йорку. Ну і хто буде переможцем в такій війні? Тобто, чи добре, якщо Трамп буде діяти так? Я думаю, що ні, тому що, ну добре, зникне можливо Росія з мапи світу, але зникне і багато інших країн. Будуть вбити десятки мільйонів людей, якщо буде Третя світова війна з застосуванням ядерної зброї. Тобто нічого хорошого в цьому не буде. А от ідея, скажімо, щоб Україна стала членом НАТО, що на мою думку, це могло би зупинити війну, тому що, я на мою думку, Путін не готовий воювати з НАТО. Ця ідея для мене, наприклад, значно більш приваблива, ніж будь-які інші ідеї. Що в цьому, скажімо, в інтерпретації от адмірала Ставрідіса, для мене не є зрозумілим, як він збирається домовитися з Путіним про припинення вогню. І як він розуміє, що буде робити Путін у відповідь на запрошення України до НАТО. Тому що між запрошенням та членством в НАТО, коли буде діяти 5 стаття, може пройти доволі великий час. Хоча я можу навести думку іншого американського відставного генерала, колишнього командувача військами США в Європі, генерал-лейтенанта Ходжеса. У відставці він вважає, що Сполучені Штати і інші західні країни повинні надавати Україні значно більше зброї і повинні сприяти тому, щоб в Україні формувалися нові бригади, боєздатні, добре озброєні західною зброєю, щоб для того, щоб ЗСУ могли вести не лише оборонні, а й наступальні операції, звільняти свою територію. Тобто, ну от для мене ідеї цих двох відставних американських військових значно більш привабливі, ніж ідея Третьої світової війни, яка гіпотетично може розігратися, якщо ми гіпотетично припустимо, що Трамп не домовиться з Путіним і вирішить йому відповісти ударом по Росії. Ну от я скажу, що єдине, думаю, що у Путіна точно нічого не вийде незалежності, повторюся, від того, хто стане президентом Америки, хоча б через те, що от щойно закінчився оцей саміт БРІКС, який, до речі, на який Путін покладав дуже великі. І ну прям от і західна преса вже всі пишуть, що всі абсолютно країни, реально великі, Індія, Бразилія, Китай і так далі, абсолютно відмовилися від всіх тих ідей, які Путін намагався нав'язати, що ми там антизахідна коаліція, бла-бла-бла, і то-то-то, і давайте гроші. Тобто, в будь-якому разі я думаю, що той же Китай, про який ми говоримо, він, звісно, дуже хоче американців посунути, але воювати він з ними абсолютно не хоче. І тому я думаю, що Путіну, ну, як би хочеться, не хочеться, але домовлятися йому все одно прийдеться. Просто питання, на яких умовах, дійсно, і за чий рахунок, оце, напевно, головне питання. Головне, щоб цей рахунок не були ми. Оце, напевно, найбільше хвилює нас всіх в усіх американських виборах, якщо чесно. І я думаю, це буде хороший висновок з нашої розмови. І це, до речі, висновок, мені здається, який стосується і всіх наших і управляючих людей, і так далі, вони мають зрозуміти, що весь цей двіж не має відбутися за наш рахунок. Оце, напевно, головне завдання України в цій історії. Ну, так, і Україна повинна, розумієте, Україна повинна в будь-якому випадку, хто б не став президентом США, Україна повинна відстоювати свої інтереси. У України є власні інтереси, які мають поважатися усіма країнами. Тобто, не має значення, хто буде президентом, звичайно, що підходить. Ходи можуть бути різними, але Україна повинна, зобов'язана просто відстоювати свої власні інтереси. І що, наприклад, приваблює в позиції теперішньої американської адміністрації, про це йдеться в книзі Вудварда в багатьох місцях, коли росіяни пропонували там на різних рівнях, там, скажімо, коли директор ЦРУ Берн зустрічався з Нарішкіним,
директором російської зовнішньої розвідки. Кілька, ну, принаймні дві зустрічі були. Бо Саліван там спілкувався з Патрушевим. Коли росіяни пропонували, давайте ми там поговоримо про Україну, то відповідь була одною одразу. Без України про Україну ми з вами говорити не будемо. Лише одна тема може бути, що ви можете зібратися геть з України і війна закінчиться. От якщо ви це зробите сьогодні, війна закінчиться сьогодні. От Україні потрібно відстоювати свої інтереси, чи бо такою була позиція у всіх західних країн. На жаль, вона такою не є, тому що там є Орбан, є Ердоган, а Туреччина, ну, вона можна і вважати близьким до Заходу, але вона є членом НАТО. Є прем'єр Словаччини Фіцо, який наближається до Орбана у своїх цих намаганнях про щось там розмовляти з Росією. Так от, розмовляти з Росією про Україну, Україні потрібно домагатися, щоб ні у кого, навіть нікому в голову таке не приходило, щоб хтось розмовляв з Росією про Україну без України. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за дуже цікаву розмову. Дякую за вашу аналітику і за думки. Важливо, тому що я сподіваюся, українці нарешті зрозуміли, що нам треба дуже прискіпливо слідкувати за тим, що відбувається в Сполучених Штатах. І варто вивчити і Штати, і політиків, і багато чого решта. Дякую за те, що ви допомагаєте в цьому розбиратися. Це був професор і завкафедрою Computer Science Нью-Йоркського університету в Манхеттен коледж Ігор Айзенберг, друзі. Ну і слідкуємо за цими виборами як ніколи. Дякую, що слухали і дивились. До зустрічі. Побачимось, почуємось.